Медична галузь Сумської області на фінальному етапі підготовки пропозицій для направлення їх Міністерству охорони здоров'я. Тому заступниця голови Сумської обласної державної адміністрації Олена Бойко окреслила загальну ситуацію щодо реформи в регіоні. Ми мали декілька етапів реформування. Це було і створення опорних закладів, це було і перехід на контрактування з Національною службою здоров'я України. Зараз це черговий етап реформи, він буде не останній. На заміну старим опорним закладам мають прийти нові кластери. Моделі взято з країн Балтії. Тому багато було не з'ясованих питань, ми комунікували з міністерством, зверталися за поясненнями, за роз'ясненнями. І в лютому вже цього року, 28 лютого, в останній день лютого, була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка більш-менш чітко визначила, якою має бути архітектура тої спроможної мережі, яка має зафункціонувати в кожній області. Демографічні показники, можливість транспортного сполучення та доволі витягнутий кордон, який межує з державою ворога – це те, на що першочергово звертала увагу робоча група при створенні проєкту. Було важливим зберегти ті заклади, наближені до прикордоння, звичайно, з урахуванням певних умов і критеріїв безпеки для того, щоб у випадку повторення такої ситуації те населення, яке наближено або живе близько до кордону, не залишилось від надання в першу чергу невідкладної медичної допомоги. Робота була нелегка, але завдяки групам, що були створені для визначення по кластерах тих лікарень, які гідні бути в спроможній мережі, вдалося виконати всі умови і запропонувати міністерству свою мережу. Отже, на сьогодні визначено 7 надкластерних закладів. Це Сумська обласна клінічна лікарня, обласна дитяча клінічна лікарня, обласний клінічний перинатальний центр, медичний клінічний центр інфекційних хвороб та дерматології імені Красовицького шляхом об'єднання з регіональним клінічним фтизіопульмологічним медичним центром та обласним діагностичним центром у місті Шостка. Тобто, відповідно до постанови, у нас має бути створений один надкластерний заклад, який надає або інфекційну допомогу в інфекційних випадках, або по фтизіатрії. І такий заклад ми створюємо шляхом об'єднання, по суті, на базі одного закладу трьох окремих закладів обласного підпорядкування. Крім того, обласна клінічна спеціалізована лікарня з адміністративним центром в місті Ромни, яка, по суті, собі об'єднає відділення в місті Суми, в місті Охтирка і в місті Глухів. Тобто це буде теж надкластерний заклад, спеціалізований, тому що, як я вже говорила, ми очікуємо наступні етапи реформи, і одним із таких етапів якраз очікується створення таких потужних центрів по наданню спеціалізованої допомоги по психіатрії, саме шляхом об'єднання невеликих дрібних закладів в один потужний адміністративний заклад. Також два заклади, про які дуже багато останнім часом, я думаю, було і публікації в медіа. Це надкластерний заклад, як Сумський обласний клінічний кардіологічний диспансер, вже перейменований в кардіологічний центр. І також Сумський обласний клінічний онкологічний центр. По одному кластерному закладу буде розташовано в Роменському, Охтирському, Шосткинському і Конотопському районах. Ще два – в обласному центрі. Вони будуть обслуговувати населення Сум та Сумського району. Всього 6. Загальними визначили Недригайлівську, Тростянецьку, Путивльську, Кролевецьку, Буринську, Глухівську, Білопільську, Краснопільську, Лебединську і Ямбільську лікарні. Великий акцент Олена Бойко робить на тому, що ліквідовувати заклади, які залишились поза спроможною мережею, не будуть. Де б заклад не був, в спроможній мережі чи не в спроможній мережі, він не втрачає можливості укладати договори з Національною службою здоров'я України. Ніхто заклад не закриває. Спроможна мережа – це не про закриття, ще раз повторю, це про пріоритизацію. Тобто заклади, які потрапляють в спроможну мережу, це той перший пріоритет, в який держава буде вкладати кошти в ремонт, в реконструкцію і закупівлю дороговартісного обладнання. На цьому етапі реформи не завершуються, і в майбутньому заклади, які не увійшли у спроможну мережу, можуть бути переглянуті. Внаслідок чого, наприклад, заклад, який відповідає певним критеріям, може бути включений до неї. І через 2-3 роки
Після затвердження цієї спроможної мережі ми повернемося до цих всіх показників, подивимося і зможемо вже чітко сказати, що з того, що ми зробили, було правильно, а в якому моменті ми певний заклад вивели за мережу, а він набагато краще, набагато якісніше справляється з функціями там загальної лікарні чи навіть кластерного закладу. І ми повернемося до питання перегляду спроможної мережі і можливості довключити або замінити певні заклади, які не будуть справлятися з покладами на них функцій. Олена Бойко наголошує, багато залежить не тільки від голів громад, а й від головних лікарів і менеджменту лікарні. Вони мають чітко розуміти, що повинні вкладати ресурс в розвиток свого закладу.